Доброго ранку, дорогі брати та сестри у Христі! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на слова з Євангелія від Матвія, 16 розділ, 17 вірш. А Ісус відповів йому і сказав: «Блажене ти, Симоне, сину Йона, бо не тіло і кров тобі це відкрило, а мій Отець Небесний». Коли Ісус прийшов в околиці Кесарії, Він звернувся до своїх учнів і запитав: «За кого люди вважають Сина людського?» Учні почали перераховувати різні думки народу. Але тоді Ісус поставив їм найважливіше питання: «А ви мене за кого вважаєте?» І саме Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Сьогодні дуже популярно створювати партії, громадські, благодійні та навіть релігійні організації. Виходячи з проведених соціальних опитувань, як відповідь на запитання суспільства. Але церква не має нічого спільного з демократією, тому в її основі лежить не запити суспільства, а откровення учнів Ісуса Христа. Виходячи з цього, Господь сказав: «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами ада не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах». Молімося, щоб Господь відкривав нам свої істини і дав мудрість для їхнього розуміння. Амінь.